ночуємо в ваших областях для наших дітей. Патріотичні пісні, музично-театральні постановки та модельні покази. Талановитих дітей з різних куточків нашої країни об'єднав фестиваль «Діти за майбутнє України». Хтось дивував потужною харизмою, інші – голосом, а дехто – надзвичайною відкритістю та безпосередністю. За словами Тетяни Петракової, ідейної натхненниці фестивалю, одним із головних завдань кожного українця є долучення дітей до розвитку країни. Головна мета нашого проєкту, в першу чергу, це підтримка талановитої молоді. Творчість та посмішки яких доводять нам про те, що нашу країну обов'язково чекає велика надія. Сьогодні дуже важливо підтримувати наших дітей, тому що від тих цінностей, які ми сьогодні будемо закладати, виховання дітей, залежить наше завтра. Серед понад 300 конкурсантів – столичний гурт із драйвовою назвою «Качай». Дівчата кажуть, співають разом трохи більше місяця, але вже записали власну пісню та презентували кліп. Сьогодні ділитимуться позитивом зі всіма учасниками. Ми побажаємо всім щастя, успіхів, здоров'я і натхнення. І пам'ятайте, все буде качаво! Вокальні виступи юних талантів оцінювало зіркове журі. Кажуть, завдання зовсім непросте, проте вибір робитимуть серцем. Критерій для мене це ефект вау. От знаєте, в нас всі дітки талановиті, всі дуже гарно співають, дуже красиві, усміхнені. Але якщо ми говоримо про конкурс, про те, що є якісь змагання, то тут, звісно, знаєте, серед найкращих вибирати одного дуже складно. Тому я чекаю, коли в мене буде захоплення таке справжнє, і саме цій дитині я, напевно, віддам перевагу. Люба дитина хоче себе десь показати, і, власне, на таких от конкурсах вони готуються, вони розвиваються. Можна оцінити і виявити дійсно якусь талановиту дитину для того, щоб потім їй допомогти по великому рахунку, якщо вона може стати якоюсь зіркою і так далі. Окрім можливості показати свої вміння, фестиваль має важливу соціальну та комунікативну складову. Адже діти знаходять нових друзів, обмінюються досвідом та отримують можливості для подальшої реалізації. Такі проекти, вони, перш за все, об'єднують, вони стабільні, вони системні і, по-друге, вони реально дають можливостям дітям, особливо з маленьких куточків, з регіонів, приїжджати і демонструвати свої таланти. Я думаю, що це колосальна підтримка, це колосальний поштовх для того, щоб діти вірили взагалі в це майбутнє. А ми, дорослі, бачили унікальних наших надзвичайно обдарованих дітей. І приємно, що сьогодні тут присутні і батьки, які витрачають свій час на те, щоб таку дитину відвести до Києва, щоб підготувати концертні номери, щоб одягнути дитину, ну і, власне, бути поруч, тому що батьківська функція, вона також дуже сприяє тому, щоб формувати талант, його системно розвивати і давати дитині весь процес навчання. По завершенню усі учасники заходу отримали відзнаки та цінні подарунки від партнерів – книги, іграшки, фотосесії та участь у різноманітних проєктах. Організатори фестивалю «Всеукраїнський журнал Ukrainian People» переконані – це надасть дітям мотивації та наснаги рухатись уперед. Євгенія Власенко, Юрій Розсухай, «Перший діловий».